В деле рюкзаков поставили точку. Прокурор САП закрыл производство против сына министра внутренних дел Александра Авакова и бывшего замминистра Сергея Чеботаря о хищении средств. Сегодня информацию эту подтвердил глава САП Назар Холодницкий. По его словам, такое решение принял старший прокурор. Правозащитники заявили, что дело политизировано и усомнились в подлинности видеозаписей, предоставленных суду. Однако подозреваемым в этом деле остался третий фигурант. Это бизнесмен Владимир Литвин. Я глибоко переконаний, і я про це сказав на самому початку, що удар був насправді не по моєму клієнту, а по його батьку. Чому я так дозволяю собі говорити? Тому що я один із небагатьох, хто вивчив ці матеріали кримінального провадження, і я отримав всі матеріали негласних слідчих дій. Повідомлю вам лише одну цифру. Там є сотні годин записів, не година, не дві, а сотні годин записів, де писали саме не мого клієнта, а писали його батька і інших посадових осіб. Це відео – це взагалі щось таке дуже таємне. Всі файли датовані одна і та сама дата, один той самий час. Розумієте? Ну, цього, в принципі, це запис на диск, тобто оригіналів ми не побачили. Там дуже багато ознак того, що це дійсно монтаж. І по експертизах